Мене звати Міра, повне ім'я Мирослава, і це відео знайомство. Більше 5 років назад я переїхала в Польщу з метою навчання. З цього часу я стала більш відповідальною. Скажімо, це був новий рівень відповідальності. Адже я сама без батьків, без друзів, в новому місті, в новій країні свої 15 років. Але, скажу, це була як нова пригода. Авантюризм трошки кликав мене. Потім мені ставало доволі скучно в одному місці, я виростала з оточення, в якому знаходилася, тому вирішила щось змінювати. А саме заочно здати 10-11 клас в Україні, здати ЗНО і поступати в університет. Також вирішила в Польщі, адже мову я вже знала. Після пандемії, хоча це був ще період виходу, більшість часу все рівно, як і більшість, проводила вдома. І хотілося вже кудись вирватися, хотілося вже якихось змін. Тому поїхала по обміну в Грецію навчатися. І знов це відчуття авантюризму, пригод, якихось змін настало. Але про Грецію і всі деталі обміну я розкажу в окремому відео. Плюси, мінуси саме такої поїздки, а також свої історії. У мене їх було доволі багато. І смішні, і цікаві. Ага, я люблю читати книги, більш завжди це якісь бізнес-книги, мотиваційні або зв'язані з психологією. Заходячи в книгарню, бізнес-книги психологічні – це мої полиці. Подобається нові враження і досвід, тому я багато подорожую. Люблю саме самоорганізовані поїздки, коли ти собі сам все організовуєш, від житла до харчування і що ти будеш відвідувати. Саме так мені простіше відчути атмосферу міста, людей і знати, чи це місто моє, чи я захочу ще раз сюди повернутись. Коли хтось за тебе зорганізовує поїздку, більшість за все ти навіть не вибираєш свої якісь певні зацікавлення і ти не можеш відчути атмосферу з тої сторони, з якої ти дивишся на всі міста, припустимо. З тої перспективи, з якої тобі цікаво. З своїх якихось захоплень чи хобі. В цьому році я поїхала в свою ювілейну 10-ту поїздку і зробила саме цю подорож соло-тріп. Тобто поїхала в ню сама. І про це я також можу розповісти, якісь плюси і мінуси таких саме поїздок самому. В чому класно, в чому ні. І чи поїхала б я таку ще раз? Ні. Якщо описати мою буденність зараз і чим я займаюся, основні мої хобі на ці дні – це спортзал, місто і кава. В спортзалі я вивільняю всі емоції, гуляючи по місту я наповнююся і надихаюся, а кава – це просто приємний бонус, який допомагає саме гуляти по місту, насолоджуватися атмосферою. Взагалі я багатогранна ще з дитинства. Всі гуртки, які були в моєму містечку, я відвідала, спробувала. І по суті, по житті залишаюся такою, якщо є можливість щось нове пробувати, щось нове взнавати, мене там шукайте. О, супер! В цьому каналі я планую показувати влоги життя мого буденного, адже сама обожнюю дивитись такі відео, а також розмовні відео, як це, з певними лайфхаками, досвідом, можливо, смішними історіями. Все, що буде цікаво мені, а також вам. Більш такий лайфстайл-блог. Залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, лайкайте, рекомендуйте друзям, а також пишіть в коментарях, яка саме тематика буде вас найбільше цікавити. Люблю, цілую, обнімаю. Давай ще раз.